Ми запрошуємо дуже милого кота, боксера з Дніпропетровської області Віталія Стальченка. До Сніпропетровська запрошується боксер Олег Лисенко, місто Київ. Вагова категорія до 91 кг. Червоного кута Віталій Стальченко, місто Київ. Працівник Міністерства освіти та науки України. Боксом займається 7 років. Бронзовий призер чемпіонату Європи серед юніорів та учасник чемпіонату світу серед молоді. Що ти сказав? 21 понеділя? Не знаю. Ближе,
У зв'язку з явною перевагою перемогу отримує боксер Червоного кута Віталій Стальченко, Дніпропетровська область. А ми переходимо до останнього поєдинку. Приготуватися суддівській колегії, яка обслуговує 10-й
Поєдинок у рефері у ринзі Володимир Лопатін. Боковість.